В мережі з'явився відеозапис, знятий з безпілотника над селищем Піски Донецької області. На оприлюдненому відео видно, як безпілотник злітає на околиці Донецька, на території, контрольованій сепаратистами, після чого направляється в селище Піски, де проводить розвідку місцевості. Як відомо, Піски розташовані в безпосередній близькості до Донецького аеропорту. На даний момент контролюються силами АТО. На кадрах видно результати обстрілів селища, розгромлені будівлі, биті дахи, руїни житлових будинків. Також на відео видно автомобільну техніку, про її призначення. Цивільне або військове на даний момент достовірно невідомо. З рухомих об'єктів на відео видно вантажівку, що повертає на перехресті у бік Донецького аеропорту. За повідомленням авторів, відео було знято в листопаді поточного року.